Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Діти не мають знати, що таке війна. Дитинство має бути безтурботним. Російські окупанти розстріляли дитинство українських дітей. Але вони заплатять за кожну краплину пролитої крові і кожну сльозинку. Тож ми продовжуємо боротися за нашу свободу і мирне небо. Про головне на цю годину – далі у випуску. Плюс 4. Вже 7 громад Дніпропетровщини у переліку територій, які постраждали через російську агресію. Подолав за 2000 кілометрів. Волонтер з Німеччини на власному авто привіз до Дніпра черговий гуманітарний вантаж. Додому вирушив у вишиванці, яку йому подарували волонтери. Він захищає Україну на полі бою, вона боронить у тилу. У Дніпрі побралися військовий та волонтерка. Про це та інше більш детально. Російських окупантів і їхньої техніки на території Дніпропетровщини немає. Ситуація стабільна, кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте ворог постійно нас випробовує, тому в регіоні цілодобово працюють над зміцненням не тільки наших рубежів, а й системи оборони України загалом. Майже у всіх районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно, окрім Криворіжжя. По населених пунктах не поцілили, а в селі, яке потрапило під мінометний обстріл учора, вже відновили електропостачання. Ніч в Криворізькому районі пройшла не зовсім спокійно. Знову була обстріляна Зеленодольська громада по прикордонним територіям. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Руйнувань житлових будинків немає. Ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. Плюс 4. 7 громад Дніпропетровщини тепер в оновленому списку українських територій, які постраждали через російську агресію. 2 у Криворізькому та 5 у Синельниківському районах. 31 травня відповідне рішення затвердило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Тож тепер у переліку, окрім Широківської, Зеленодольської і Великомихайлівської громад, ще Маломихайлівська, Межівська, Новопавлівська та Покровська. Це означає, що мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів, які виїхали з громади чи планують це зробити, можуть отримати статус переселенця та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна та оформити виплати можна через застосунок «Дія» у ЦНАП або в органах місцевого самоврядування. Пресофіцерку ДСНС в Дніпропетровській області Євгенію Дудку відправили на лікування до Німеччини. Про це повідомили у відомстві. Нагадаємо, 10 квітня Женя з колегами постраждала під час ракетних обстрілів Дніпровського аеропорту. Дівчина отримала найтяжче поранення. Вона вже перенесла 11 операцій. Проте попереду ще тривале лікування. Євгенія проходитиме його в німецькій клініці коштом тамтешнього уряду. Телеканал «Відкритий» бажає Жені якнайшвидшого одужання та повернення додому. Дитяче харчування, речі особистої гігієни, їжа та ліки. До Дніпра прибуває гуманітарка з усього світу. Допомога вантажівками, легковиками та посилками. Серед адресатів – воїни та волонтери. Цього разу гуманітарка з Німеччини. Її вже вкотре привозять особисто тамтешній волонтер Роні Рончик Бьоме. Зустрічала допомогу з Європи і знімальна група «Відкритого». Тут багато різного. Медикаменти, їжа для переселенців та військових. Це для котів, там є й солодощі. Речі, а також речі першої необхідності для дітей. Подолав за 2000 кілометрів на власному авто і привіз гуманітарну допомогу до Дніпра волонтер з Німеччини Роні. У багажнику та салоні – ліхтарики, речі особистої гігієни, одяг і навіть 200 літрів дизелю на потреби захисників. Спочатку вторгнення Росії до України Роні допомагав виїхати до Німеччини біженцям. Зараз із друзями, каже, допомагає чим може. Я приїхав з Німеччини, аби допомогти людям України, які потерпають через війну, яку розпочала Росія. Але я тут не вперше. Це вже мій третій візит до України, починаючи з 2014 року. Багато допомоги збирали приватними особами. Частину придбав я, частину – мій друг Павло. Він українець, однак живе в Німеччині, в моєму місті. Це невелика організація, більшість допомоги приватна. Ще один вантаж гумдопомоги від Міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Вона працює для цивільних і забезпечує медикаментами та засобами особистої гігієни. Це посилка в нас іде від 0 до 3 місяців. Тут в нас дитяче харчування, вологі серветки, також тут
памперси. У коробках необхідне для дітей та дорослих. Це у нас жінки. Дивимось. Для жінок. Рушники. Рушники. Прокладки. Тут шампунь для волосся. Зубні щотки. Зубні паста. Мило. Це не перший вантаж від лікарів без кордонів. Цього разу гуманітарки зо 2 тонни. Наразі волонтери очікують ще вантаж з медикаментами. Це дуже важливо, щоб в районах, де, наприклад, там аптеки зараз не всі працюють і не всі мають доступ там до програми «Доступні ліки», щоб люди могли отримувати медикаменти, ті, хто мають хронічні захворювання. І лікарі без кордонів, вони пообіцяли, що будуть такі медикаменти там від серцево-судинних захворювань, підвищеного тиску, від сахарний діабет другого типу. Волонтери Дніпропетровщини дякують за підтримку України. Незабаром весь вантаж, кажуть, поїде до шелтерів для переселенців та до тих, хто в небезпечних районах країни. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Благодійні аукціони та концерти на підтримку України проходять постійно по всьому світу. Ось і український гурт «Друга ріка» зібрався в європейський тур. Його мета – зібрати 30 тисяч євро на потреби ЗСУ. У червні музиканти зіграють в Україні, Польщі, Франції та Литві. А 12 червня ще й візьмуть участь у благодійному концерті «Stand with Ukraine» в Ніці. За виручені під час виступів кошти планують придбати безпілотники, автобус і тактичну амуніцію для батальйону спецпризначення. Нагадаємо, 22 травня «Друга ріка» виступала з концертом у Дніпровській підземці. За час трансляції зібрали понад 800 тисяч гривень. На них придбали 2 карети швидкої допомоги для окремої бригади тероборони Дніпра. Він захищає Україну на полі бою, вона боронить в тилу. У Дніпрі одружилися військовий та волонтерка. Шлюб цієї пари навіть для батьків молодят став несподіванкою. Ба більше, вражена була й сама наречена. Чому і яке воно весілля під час війни? Наші журналісти побували на святкуванні в якості гостей. Замість білої сукні у неї бузкова, а в нього замість костюма – військова форма. Волонтерка Ганна та боєць В'ячеслав одружуються. Дівчата дарують молодятам коровай із побажаннями. Щастя, любові, добробуту і миру. А от чоловіки вручають практичний дарунок. Великий такий двоспальний. Де жених? Можете тут відпочивати, діточок робити. Далі урочиста частина. Усі збираються у залі на реєстрацію шлюбу. Наречена та наречений дають одне одному обітниці, обмінюються обручками та стають на весільний рушник. Скріплюють союз на папері. Тепер вони родина. Дружина Ганна розчулена і не стримує сліз. Це ваша Ганна, бережіть тепер. А от її чоловік подекуди жартує. Як військовий, він не говіркий. Але коли від гостей звучать патріотичні вигуки, відповідає. Про те, що В'ячеслав небагатослівний, свідчать і батьки. Кажуть, для них весілля стало несподіванкою. Скоріше все це через війну. Він мене поставив перед фактом, за 10 днів сказав, що мама, так і так, будемо за нею розписуватись. Що зараз, скажімо так, неочікувано. Коли він мені сказав, мені згадалися кадри з фільму «В бой йдуть одні старики». Коли Ромео підходив до майстра і говорить, підпиши, а що це? От ми, говорить, хочемо розписатися. А майстер говорить, ви хорошо придумали, головне – вовремя. День весілля, каже наречена, призначив В'ячеслав. З нареченим Ганна познайомилася у 2015 році. Проте дотепер тільки товаришувала. Тож на пропозицію не очікувала. Він любитель сюрпризів. Неожиданих сюрпризів. Сюрпризом стала й підготовка до весілля. Тут молодятам на поміч прийшли друзі-волонтери. Вони предполагали, вже щось собі придумували. Но вот это все, я вообще в шоке. Чесно, точно так же, как я, так и Славик. Он говорит, Аня, этого не должно было быть.
Але все було якраз за планом, ділиться подруга нареченої. Ми готувалися немного зарані, так як ми знали, що буде це мероприятие. Вот. Ми дуже хотіли зробити сюрприз жениху і невесті, щоб все-таки в таке нелегке время їх событие стало радостным. Наречена зізнається, цей день дійсно став найщасливішим у житті. Впевнена, попереду таких багато. Та поки мріє лише про якнайшвидшу перемогу України. Все остальное по окончанию всех вот этих ненужных мероприятий. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Життя триває. Поки одні одружуються, інші дають нове життя. У пологових будинках Дніпра продовжують народжувати жінки-переселенки. Їм надають необхідну меддопомогу, а найголовніше – вони тут захищені та в безпеці. Жінки при надії мають змогу стати на облік по вагітності, пройти огляд у гінеколога та проконсультуватися з лікарем, а ще здати аналізи. Крім того, за потреби майбутні матусі отримують гуманітарну допомогу, зокрема дитячі речі та підгузки. Загалом у Дніпрі за час війни стали мамами 319 жінок-переселенок. Чувствую себе прекрасно. Мне очень понравилось, вот, поэтому вот, за вторым придем сюда. Есть и разные гуманитарные штабы, вот, и все остальное. Вот, плюс, как для беременных, очень, в общем, очень классно, очень круто. И памперсы дают, и смеси, и все, то есть вот именно и влажные салфетки. Вот, поэтому очень помогают в этом плане, конечно, молодцы. Будь-яка жінка, яка переміщена і не являється мешканкою Дніпра, вона приходить до нас, до адміністрації, каже про своє бажання народжувати у нас в пологовому будинку. Далі лише формальні речі, які вирішуються зараз. Тобто проблем ніяких не буде. Послуги, які отримає переміщена жінка і мешканка міста Дніпра, в принципі, вони не відрізняються. У перший літній день у світі відзначають День захисту дітей. Та в Україні малечі не до цукерок та привітань. Вона сьогодні виборює право на життя. Під час війни цей день набув нового значення. Під кулями та під сиренами українські діти засинають і прокидаються. Сьогодні їм, як ніколи, потрібна турбота, а ще можливість бути поряд з рідними. Про дітей війни та їхню мужність – наш наступний сюжет. Це Ілля Костушевич. Йому 6. Він втратив своїх батьків у Маріуполі. Вони загинули під час ракетних ударів російських військ по місту. Хлопця з блокади врятували волонтери. І зараз в Іллі нова родина. Сьогодні він міг би ганяти м'яча на маріупольському стадіоні. Та війна розстріляла його дитинство. Зіграти у футбол вдома – його найпалкіше бажання. Про це він написав у листі прем'єру Великобританії Борису Джонсону. Я хочу, щоб швидше закінчилася війна, щоб більше не вмирали люди. Я хочу грати у футбол у себе у Маріуполі. Я хотів би, щоб у всіх дітей світу не було війни. День захисту дітей заснували після Другої світової, адже у багатьох країнах залишилося чимало дітей без батьків та даху над головою. Та історія повторюється – війна прийшла знов. На очах В'ячеслава загинула мати. Це сталося на Донеччині. І він у свої 18 для своїх братів і сестер став опікуном, а відтак і батьком. Коли мене жена сильно відправила додому, я йшов, я просто не знав, що робити. Як сказати дітям? Я просто не знав. Хочу, щоб дітей було дитинство. Я не хочу, щоб їхня активність зараз якось припинилась. Я хочу, щоб у них було таке майбутнє, що вони були в захваті. Тетяна прихистила вдома 3 дітей із Зеленодольська, що на Криворіжжі. Місто регулярно обстрілюють російські війська. Малі довго не могли звикнути до тиші у Дніпрі. Підростки, які к нам приїхали, маленькі дітки, і один із дітей у нас, йому 12 років на даний момент. Він дрожав навіть від звуку трамваю перше время, мабуть, неділі півтори. На вулиці проходить трамвай, їде машина, він становиться в ступор, у нього всі мишці зжимаються, і йому дуже складно. Ми довго його перевоспитували, то, що здесь тихо, здесь на даний момент безпечно, і йому не стоїть боятися. Дітям дуже тяжело пережити це час. А 8-річна Аня з Лисичанська до війни навіть не звикала. Вона в її умовах росла. Коли у 2014-му російські війська прийшли на Донбас, малій було 8 місяців. Тоді в окупантів не вийшло анексувати Луганщину та Донеччину. Наразі
надолужують. У нас взагалі вилетіло вікно у бабушки, тому що за бабушкиним домом прилетіло дуже рядом. Там где-то упадет, но ты все равно, я прыгаю в погреб и все. В подвале было очень холодно, конечно, укрывали ее чем могли. Потом в итоге, конечно, попростывали, потому что она там холодина какая. В 6 утра просыпались и вставали, и шли. А вообще я не боюсь этого всего. Наші діти хочуть сьогодні не цукерок і не привітань. Вони бажають повернути своїх загиблих близьких та повернутися додому, до українського дому. А ще прагнуть перемоги та безтурботного життя. З початку Великої війни, за даними Офісу Генпрокурора, в Україні постраждали більш ніж 600 дітей. Загиблих – 243, поранених – 446. Однак ці цифри не остаточні. А що ти думаєш, як у нас все закінчиться? Ми переможемо. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Шведська артіль руками школярів. Ще 3 місяці тому вони навчались, а поза школою творили на гуртку конструювання та дизайну одягу. Юні кравчині шили та проєктували костюми й сукні різних форм. Тепер за швейними машинками у дівчат не строкаті тканини, а камуфляж. Школярки виготовляють балаклави, постільну білизну та найнеобхідніше для кожного військового зараз – спідні. Про маленьких кравчинь, завзяттю яких може позаздрити кожен, Ольга Величко розкаже. У невеликому приміщенні, де стіни завішані викрійками, а на стендах намальовані ескізи дизайнерського одягу. У 8 рук на швейних машинках працюють дівчата. Щоправда, ескізи з незвичними сукнями поки так і залишились на папері. Школярки зараз мають нові завдання – одягти українську армію. За машинкою 9-класниця Анастасія. Дівчині 16 років, 8 з яких вона відвідує гурток з конструювання та дизайну одягу. Каже, у розробках мала чудернацькі сукні для різноманітних екологічних змагань, одна з яких вже займала призові місця на конкурсах. Та коли прийшла війна, каже, свої навички спрямувала на корисне. Це була зима ще, було ще холодно, і треба було їм допомагати, тому що їм там і так тяжко. Було дійсно страшно щось не так зіпсувати, щось не так зробити. Але зараз це дуже легко. Якщо в дівчат і є якісь огріхи, їх допомагає виправити керівниця гуртка пані Вікторія. Жінка показує, з чого все починалось – балаклави. Їх за 3 місяці нашили майже 900. Зараз у дівчат нові запити від військових – спідня білизна. Всі гадали, що труси – це дуже легко, але не так. Все починається з викрійки на тканині. Її обводять маркером. Далі бавовняні шаблони вирізають розкрійним ножем. Дівчат до цього гострого апарату не підпускають. Та намацати зручну для чоловіків форму білизни було нелегко, каже Вікторія. За манекена брала свого чоловіка. Для початку я поміряла на чоловіка ці труси, і він сказав, що вони незручні. Тоді я взяла його білизну і розпорола її. І з цього зробила саму викрійку. Я все вимірювала на ньому, щоб було зручно йому. І коли він сказав, що це отак, добре, і тоді ми вже почали шити. І вдячність від наших захисників не змусила довго чекати. Вони зі сльозами на очах казали дякуємо, вони були дуже вдячні нам. Це було дуже приємно. Ми зараз будемо підшивати краї, щоб тканини не розпускалися. Їй всього 11. Вона ледь дістає до шведської пудалі, але при цьому вправно шиє наволочки. 5-класниця Олександра 3 роки відвідує гурток. До цього дівчинка моделювала пластикові сукні у вигляді квітів. Тепер маленька волонтерка за декілька днів шиє постільний набір – наволочку та 2 простирадла. Складно працювати з великими тканинами, розвертати, прошивати. Я відчуваю, що я допомагаю, що це дуже потрібно нашій армії та госпіталю. Це такий невеликий обов'язок, чим я можу допомогти. 50 комплектів постільного, 300 спіднього та майже 1000 балаклав. Це пошили дівчата за 3 місяці війни. Кожна юна швачка до цього процесу долучилася за власним бажанням. Невдовзі планують розпочати і пошив футболок для бійців. Ми отримали новорічний подарунок від департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання – машинки. Думали, що будемо конкурсні костюми шити, а так ми… Те, що потрібно країні. Попереду в дівчат літні канікули. Кожна зізнається, бажає якомога краще опанувати шведську машинку, аби шити для української армії ще більше. Так, маленькі кравчині на своєму шведському фронті наближають омріяну українську перемогу. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Українці тепер можуть вийти на пенсію раніше. Це дозволяють зміни в законодавстві. Дострокову пенсію призначають за півтора року до досягнення пенсійного віку тим, у кого немає роботи, тобто розірваний трудовий договір через ліквідацію, реорганізацію чи банкрутство підприємства, або ж відбулося скорочення штату. Але для цього необхідно мати страховий стаж. Для чоловіків 35 років, для жінок 30. Про це у прес-центрі відкритого розповіла заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України в області Наталія Корнійчук. Для того, щоб мати право на призначення такої пенсії, необхідна обов'язкова реєстрація в центрі зайнятості і відсутність саме підходящої роботи, яку може запропонувати центр зайнятості для конкретної особи. Якщо ці умови виконуються, тоді центр зайнятості надає відповідний документ і проводиться призначення пенсії. Дефіциту не буде. Сіль вже незабаром з'явиться на полицях магазинів, кажуть ВТБ. Правда, це буде не продукція «Артемсіль», а турецький аналог. Усі запаси, які мережа накопичила в розподільчих центрах, покупці змали. За тиждень, коли підприємство «Артемсіль» оголосило про припинення роботи, попит зріс у 30 разів. Такий ажіотаж і штучно створений дефіцит – невиправдання, акцентують експерти. Бо великі мережі прогнозували такий розвиток подій, створювали запаси солі та вели перемовини з іноземними виробниками. Зокрема, корпорація АТБ вже домовилася з Туреччиною і зараз веде переговори з Польщею та Румунією. Кілька тижнів, поки налагодять логістику та вирішать проблеми з пальним, і товар буде на полицях. У нас поставки солі турецької щотижня. Більш того, ми очікуємо цього тижня 400 тисяч упаковок сілі, які доїде до нашої країни і буде розподілення по нашим магазинам. І саме і на наступному тижні ми теж чекаємо нових поставок. Більш того, ми сьогодні зробили збільшення замовлення, збільшення поставок цього продукту для з урахуванням того попиту, який на сьогодні присутній на нашому ринку. До нового навчального року – нова пішохідна зона. Поблизу школи на вулиці Володі Дубініна у Дніпрі стартував ремонт тротуару. Останніми роками від нього залишилася лише назва, тож батьки школярів звернулися до мерії, аби комунальники відновили стежку до школи. За проєктом тротуар заасфальтують, укладуть тактильну плитку та облаштують бордюри. Наступна ділянка для реконструкції – пішохідна зона на вулиці Лізи Чайкіної від перехрестя Володі Дубініна до проспекту Гагаріна. Ці всі ремонти робляться не за рахунок міського бюджету, а за рахунок грошей, які на це комунальне підприємство, на КП управління по контролю за благоустроєм, сплачують володарі гаражів та інших малих архітектурних форм, що знаходяться на території міста Дніпро. Жителі міста знову почали платити за свої гаражі та архітектурні форми до комунального підприємства. У нас вже з'явився якийсь надлишок грошей, які ми одразу пустили на благоустрій міста. Незабаром де завгодно не попалиш. В Україні заборонили палити електронні сигарети в громадських місцях. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила ще в грудні 2021 року. Але він набуде чинності цьогоріч 17 липня. Тож вже за місяць диміти електронними цигарками в офісах, магазинах, кафе, ресторанах, на зупинках громадського транспорту, дитячих майданчиках буде заборонено так само, як і звичайними сигаретами. А ще виробники збільшать розмір медичних попереджень на упаковках. 65% упаковки займатиме інформація та фото наслідків захворювань через паління. Дніпровська легкоатлетка Анна Рижикова – призерка етапу World Athletics Continental Tour Gold. Нагороду вона завоювала на змаганнях у чеському місті Острава. Наша спортсменка вперше бігла дистанцію 300 метрів з бар'єрами. Вона показала результат 38,36 секунди. У підсумку у неї бронзова нагорода. Тріумфатори Дефлімпійських ігор з Дніпропетровщини готуються до всеукраїнських змагань. 40 баскетболістів, дзюдоїстів, каратистів, легкоатлетів, плавців, стрільців та борців привезли 41 нагороду з ігор у Бразилії. Це найкращий результат регіону за всю новітню історію України, розповіла у прес-центрі відкритого директорка регіонального центру «Інваспорт» Олена Зайцева. 18 дефлімпійців Дніпропетровщини здобули навіть по декілька нагород. Тепер свою майстерність спортсмени мають продемонструвати і на всеукраїнських змаганнях. Цей шлях ми подавали і
Я вибрав ці 5 нагород, 2 з яких золоті, 1 срібна та 2 бронзові. І я дуже пишаюся своїм результатом на цих змаганнях і дуже вдячний тренерам, країні, рідним, близьким та усім, хто мене підтримував на ці тяжкі часи. Зборна команда зайняла общее командне по плаванню 2-е місце після Сполучених Штатів. В принципі, це був успіх наш, тому що ніколи в плаванні стільки золотих медалей ми не брали. Це 10 золотих медалей взяла команда, 10 серебряних і 9 бронзових наград. Джавеліна є тепер на Прикарпатті. Так назвали новонароджену дівчинку в Галицькій громаді. Народилася вона в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі у сім'ї вимушених переселенців. Байрактара серед хлопчиків поки що на Франківщині немає. І ще одна цікава інформація. Чотирилапий пес-рятувальник Патрон вирішив в оригінальний спосіб привітати маленьких українців із Днем захисту дітей. ДСНС розіграє м'яку копію пса піротехніка. Іграшку подарують за найкращі малюнки із зображенням хвостатого талісмана рятувальників. Для участі в конкурсі треба з 1 по 8 червня включно намалювати патрона та надіслати роботу на електронну адресу patron101sobaka.ukr.net, вказати своє ім'я та телефон. Деталі акції на сторінці ДСНС у Фейсбук. Трьох переможців оголосять 13 червня. На цьому в мене все. Віримо в наших захисників і нашу перемогу. Ми мужня країна, Україна!